Всім привіт! Звернення показати прості способи формування художньо-рослинного орнаменту в контурі і в такому плоскорельєфному виконанні. Дивіться, без навичок уміння малювання. Накреслили ось так от коло. Є. Далі. Дивіться уважно. 2. 3. Я вам покажу найпростіші способи, яким допоможуть. Є 3 листочки, зробили ще один, є тут один, тут один далі. Звідси випускаємо, зійшлися. Беремо звідси і 1, і 2, і 3, і 4. Перекинулися. І 1, і 2. Ось так. Виконати його у такий простий спосіб. На цьому етапі існує кілька способів. Є способи, коли прорізають умовно ножем по контуру орнамент, потім підбирає стамесками. Простіший спосіб. Береться напівкругла стамеска, радіусна, або куточок 45 градусів чи 90 градусів. Що ми робимо? Спочатку здійснюємо контур вашого орнаменту. Можете трохи виходити за лінію. Коли доходимо, що робимо? Припинилися. Отже, ось таким самим чином, будь ласка, проходьте. Покажу відмінність прикладу півколо. Зрозуміло? Зрозуміло. Беремо приклад. Куточок. 45 градусів, зупинилися. Зупинилися. Це 45 градусів. Якщо подивитися принцип виконання 90 градусів, 90. Чудово розуміємо, якщо не навчили, зупинилися. В принципі, найкраще це взагалі використовувати напівколо. Просто-напросто по ширині брати вже і проходити контур. Відповідно, потім легше буде прорізати лінію і, відповідно, здійснювати підбір. Тобто куточок стоїть. І що ми робимо? Обертаємо разом. Також трохи протягнули, обертаємо заготівлю. Кість послаблені, зупинилися. Показую простий спосіб, який вам так чи інакше допоможе. Що робити? Освоювати елементарні принципи. Спочатку пробиваємо контур. Отже, не починаємо ні з центру, ні з цих фактично листочків. Уявили собі і виконуємо ось так. Рахуємо. Є 1, 2. Не направляйте всередину, а робіть все тільки від себе. Основний принцип для молодших школярів. Можна так сказати.
Зробивши прорізну лінію, тепер нам потрібно звільнити нашу квітку від цієї зайвої частини. Це можна зробити, наприклад, більш вузькими профілями, можна ширшими. Тобто виходьте з того, що у вас є. І ось так по лінії, потроху, не поспішаючи. Звільняємо. Підкреслюю для новачків ось ці частини, відповідно потім ви все вирівнюєте і так дієте по всьому колу. Наступний етап, який ми розглядаємо, це раз, два, три крайні листочки. Поки що ці пелюстки ми не чіпаємо. Їх переважно можна підрізати третім або четвертим профілем. Це якщо не говорити, наприклад, про якісь там згинаємо астери. Такий легкий підбір, прорізана лінія. Також взагалі переважно, коли працюють над такими речами, використовують переважно такі півкола, а саме беруть, проходять і знімають. Переважно. Роблю саме таке заглиблення. Підкреслюю, відео для новачків. Але з огляду на те, що у новачка може не виявитися, у людини, яка тільки починає, наприклад, таких радіусів, у нього можуть бути, скажімо, більш прості профілі у вигляді 2, 3, 4 профілів. Отже, ось так потроху людина бере і підрізає всі наші листочки поетапно, поступово, там, де стамеска у нас не проходить. Бажано, щоб були, наприклад, 10, 15, 20 відповідно. Ширше, щоб дістатися у важкодоступні місця більш вузьким профілем, виконують додаткове заглиблення. Дивіться, багато хто просто про це не знає, і навіть ті, хто займається, теж не знають. Знають, але не використовують і таке інше. Коли у нас утворюється ось така бруд, переважно що робити? Ставлять ніж, допустимо, і вдруге прорізають. Раз. Другий спосіб. Беру, скажімо, кутову стамеску. 35-45 градусів і, наприклад, проходить контур. 2. Взагалі, треба підібрати профіль. Профіль умовно другий. І всі ці дії здійснювати шляхом представили, зробили макхол, так само і тут поставили та прорізали. Безперечно, можна сказати, навіщо, якщо, скажімо, це можна ножем здійснити. Ефект різний, тому що ефект, коли здійснюється проріз лінії, виникає різкий. А коли ми робимо третім, наприклад, профілем, то у нас виникає ніби з-під самого листочка. Згодом виступає сам елемент. Тобто, переважно потрібно виконувати саме так. Звикайте до такого підходу. Також, коли ми умовно тут підібрали листочок приблизно з цієї частини, ось з цієї нам потрібно виконувати. Ось тут поетапно, поступово йде і заглиблення, а так ще трохи опускаємося. Але цю верхню точку ми не чіпаємо. Просто тут трохи зменшуємо глибину. Ось так поступово ми потроху тут задаємо необхідну глибину. Відео для новачків. Припустили. У нас виходять крайні листочки. Тепер виникає принцип капусти. І ось так раз. Просто трохи опускаємо. Не поспішаючи, потроху працюємо з кранами. У нас тут прорізана лінія, тут трохи не дорізаємо, більше приспускаємо тут.
Та й не чіпаємо край. Показую простий спосіб для новачків, без жодних складнощів. Підходимо, виходить ближче до центру, бажано взяти розмір трохи менший. Також пояснюю, чому тут потрібно залишати висоту в цих частинах, тому що згодом ми тут будемо певним чином працювати. Ось так, злегка. Це додає ефекту. Ось цей знім надає легкий вигин, коли ми по краях виконуємо, що листочок знизу і пішов донизу. Тут під листочок опускаємо. Трохи в глибину. Простий спосіб для новачків. Отже, дивіться, ми відбили таку трохи грубувату форму. Ось ми її, по суті, отримали. Ось вона у нас є. Тепер починається, власне, все найцікавіше. Ви берете олівець і починаєте робити певне проєктування. Так роблю ескізи, задаючи. Вже умовно трохи іншу форму, тому що ми маємо щось дослідне. Раз прикладу. Розсічення. Цей процес є надзвичайно захоплюючим, цікавим та наповненим багатьма важливими деталями, які варто вивчити. Виходить, проходимо. По всій фактично нашій квіточці. Так само тут. Чому спочатку на листку недоцільно формувати кілін та розсічення? Тому що, коли ми вже все ретельно підібрали, ось ми задаємо параметри. Раз є, дивіться уважно, я просто зараз показую вам цей спосіб. 2, 3, 4. І відповідно ось тут з'являється маленька крапелька. Відео для новачків, ось такі прості розсічення бачимо. Так, чудово, що листочок перетворюється на трохи гарнішу форму. Так само й тут. Ось ми пішли дуже легенько, ось обережно підігнули, отже раз показали, ось ми вивели тут раз і ще раз тут. Отже, подивіться, ось ця зайва країна також знаходиться саме тут, на цьому місці. 2, раз, 2. З цієї причини ми тут не дуже багато знімали, тому що зараз, коли будемо підрізати, вона ще поглиблюватиметься. Також ви можете додати сюди умовно більш низький. Це плюс допоміжні листочки. Або практично, як би ще додати, у нас буде ще більш пишний. Приступаємо. Значить, беремо прапорець ніж і немає ні від цієї частини сюди на слабші речі. Навпаки, з сильнішого боку, звідси робимо надріз. Є. Відповідно. Приспустили. З іншого боку, точно таким же чином представили лише один. Два. Далі. І так працюємо. У цьому нашому начерку. І
саме тут усе виглядає неймовірно красиво, надзвичайно акуратно, дуже витончено та виконано з просто вражаючою майстерністю і великою увагою до кожної найдрібнішої деталі. Ми зовсім не поспішаємо. Таким чином, ви поступово та дуже обережно видаляєте по одному елементу за раз, щоб усе було правильно. Вашої прощай вогни. А пос вас... Ось так от у вас виходитиме. Очищення, вирівнювання тощо. Все трохи згодом. На сьогоднішній день, саме на цьому конкретному етапі нашої роботи, весь цей процес виконується та реалізується за допомогою ось таких досить простих та зовсім нескладних технічних маніпуляцій, які ми бачимо перед собою. Так от у нас отримує ось так. Ось тут. Ось так ось, небагато. Можна під нахилом це зробити. Далі. Тут трохи. Ось так. Майже півколом залишили. Далі. Олівець. У загальному розсіченні. Ви просто малюєте легкими рухами раз, два, три. Отже, саме тут ми робимо раз, два, три, потім ще раз, два, три. І поступово додаємо деталі далі. Знову раз, два, три. Тепер ми взяли акуратне півколо, налаштували потрібний радіусний інструмент і ось тут ось так дуже спокійно та максимально зосереджено спрацювали, щоб усе виглядало охайно. Продовжуємо малювати кожну лінію дуже уважно, додаючи нові елементи до нашої композиції, стежимо за кожним штрихом, щоб форма була ідеальною, і ось так ми завершуємо цей етап роботи, перевіряючи кожну дрібницю, щоб усе було готово до наступного кроку. І тепер у нас все виходить просто чудово, акуратно і дуже гарно. Є. Далі. Спочатку круту. Взагалі, в ідеалі тут треба інструмент. Дрібний. От. Підійшов би, до речі, зі скошеним лезом. Чому зі скошеним лезом? Тому що мені треба тут підрізати, я буду зачіпати зустрічну частину. Куток. Встановимо цей контур, ви можете округлити, або ж залишити його як є і не округляти. Відповідно, всередині, в центрі показав. Деталізацію обов'язково шляхом розсічення. Відповідно, ось ці направляючі, ось так трохи підрізали. Отак ми всюди зачищаємо після деталізації. Відео для новачків. Повторююся, спеціально кажу, щоб не розумничали ті, хто це вміє робити. Тобто простими діями, простим способом. У вас виходить?
покриваємо морилкою. Друзі, я роблю швидко, не зачищаю. Ви, відповідно, всю вашу композицію зачищаєте. Ось так ми укриваємо. Отак покрили. Відповідно, вирівнюється, підрізається. Тобто, як кажуть, доводиться до чистоти. Давайте розберемо по факту. Було щось складне? А складного нічого не було. Зайняло. Це зайняло зовсім небагато часу. І в нас з вами вийшло ось така нескладна композиція. Відповідно до цього, ми даємо йому повністю просохнути протягом певного часу. Виходить, коли у вас висихає, я ще нанесу. Не по суті, можете взяти наждачний папір. Фактично зробити таке легке затінення. Макровата, просто я так злегка додам, щоб ви розуміли. Але треба дочекатися, щоб однозначно ваша морилка висохла, тоді не буде проблем. Ось такого ефекту, як у мене зараз, така ворсистість. Але загалом, якщо злегка затінити, буквально трохи, то виглядати буде дуже й дуже оригінально. В цілому, вся композиція. А якщо будете затінювати по-мокрому, у вас буде підніматися ворс. Звертайте на це увагу. Але якщо затінювати взагалі, я рекомендую робити це потім, відповідно, наприклад, на затінений колір. На затінені не клійте, точніше кажучи, на частини, ви так чи інакше можете нанести ще якийсь інший відтінок легкої морилки, або, наприклад, акрилові фарби. Тобто фактично використати бронзу або золото, або срібло. Ну, хто на що здатиме. Варіацій дуже багато, варіантів. Тож можна проводити маніпуляції різноманітними способами. Давайте підсумуємо. Було щось складне? Ні. Контури, проріз, підбір. Відео виключно для новачків, виключно простими способами.